Епоха терору – це період якобінської диктатури у Франції, що тривав з вересня 1793 до 27 липня 1794 року. Характеризується він проведенням масових репресій, спрямованих проти всіх опозиційно налаштованих громадян. Скільки років суперечкам про французьку революцію, стільки ж і суперечкам про терор, про те взагалі, чому він був необхідний і до чого призвела політика терору. Що таке терор? Французькою терор буквально означає жах, тобто будь-яке насильство, яке викликає жах, ніби повинно називатись терором. Інша справа, що тоді терором стає і стихійне насильство, а стихійне насильство починається з перших днів революції. Хоча суперечки ведуться, історики більш-менш домовились про те, щоб політикою терору називати державну політику. Так в історії з'являється таке поняття, як якобінський терор. 2 червня 1793 року влада у Франції перейшла від жирондистів до якобінців, які встановили жорстку диктатуру під приводом важкого становища в країні. Конвент надалі залишався верховним органом, який мав законодавчу і виконавчу влади. Комісари, які були представниками конвенту в армії і провінціях, мали необмежені права. Значно зросли повноваження Комітету громадянського порятунку, який з липня 1993 року очолив Максиміліан Роберсп'єр. Через деякий час він почав здійснювати контроль за діяльністю самого конвенту. Каральними органами диктатури стали Комітет громадянської безпеки і революційні трибунали. Чому саме якобінський? Не якобінці починають терор, і не вони починають порушувати права людини. Це все відбувається до них. Але саме якобінці надають терору такого великого розмаху. Це відбувається на початку осені 1793 року у відповідь на вимоги парижан, насамперед паризьких князів. І тоді Національним конвентом, вищим органом управління країною, приймається рішення поставити терор на порядок денний. Тобто це означало як «народ єдиний, народ має єдину волю». Це ідея просвітителів. Народ виявляє цю волю, обираючи своїх представників, в даному випадку депутатів конвенту. Вони приймають рішення, а той, хто виступає проти цих рішень, виступає проти народу, тобто він тепер ворог народу. А якщо він ворог народу, якщо він сам своїми діями ставить себе за межі нації, то нація вправі на це відреагувати і його покарати. За так званим декретом про підозрілих від 17 вересня 1793 року наказувалось арештовувати і тримати у в'язницях до укладення загального миру, як тоді казали, всіх підозрілих. Тобто не тих, хто скоїв якийсь злочин, а тих, хто не може довести свою благонадійність. Це були колишні дворяни, родичі емігрантів, священики, які не підтримували революцію, і взагалі всіх тих, хто здавався підозрілим. З того моменту і почався терор. Арешти проходили по всій країні, і, звісно, вони стали масовими. Подібних кривавих розправ Франція у своїй історії ще не знала, і з того моменту народ почав жити у страху. Досі невідомо, скільки людей опинилось в тюрмах і було страчено під час терору. Числа називають різні, але зазвичай від 50 тисяч до півмільйона людей. Відомо, що 4 п'ятих від усіх страчених під час терору – це не дворяни, не священники, а як їх називали до революції – третій стан, тобто міські низи, торговці, ремісники, заможні селяни. Саме вони становлять 4 п'ятих жертв терору. Навіщо взагалі ввели цей терор? З якою метою? В історії існує поширене пояснення, яке отримало назву «теорія обставин». Ніхто не хотів звірствувати, не хотів вводити терор. Але не було іншого виходу. Метою терору було, так скажімо, не повбивати всіх людей, а залякати. Вороги почали діяти, хтось не підтримав революцію, а хтось прямо висловився за короля. Ситуація надзвичайна. І в цей момент терор виявився єдиною політикою, яка змогла врятувати революцію. Таке пояснення дається в рамках теорії обставин. Це пояснення було б чудовим, якби не одне «але». Справа в тому, що до зими 93-94 року країна, по суті, вже виходить із цієї надзвичайної ситуації. Армії інтервентів відходять, повстання придушуються, вже говорять про те, що добре було б укласти мир – але саме на цей момент припадає пік терору. В
травня 94-го року у конвенті виступає Жорж Кутон. Він пропонує наступний декрет – спростити судочинство, скасувати змагальний процес, тобто ніяких адвокатів. Логіка була такою – вони з нами не церемоняться, і ми з ними церемонитись не будемо. Покарання тільки одне – смертна кара. Ніяких тюремних ув'язнень, тобто або виправданий, або винний. Вирок виноситься на підставі будь-якого морального чи фізичного доказу, розуміння якого доступне кожній розумній людині. Підставою для вироку стає совість присяжних, тобто не закон і не кримінальний кодекс. Якщо присяжні вважають, що людина гідна страти, значить її потрібно стратити. За 6 тижнів після прийняття цього декрету було страчено насамперед в Парижі більше, ніж за попередні 14 місяців. Це, власне, називається «великий терор». Звичайно, він абсолютно не вкладається в логіку теорії обставин. Цей терор був досить багатоликим, оскільки зачіпав не лише контрреволюціонерів, тих, хто виступав проти республіки. Він зачіпав величезну кількість людей по всій Франції. Серед цих людей були дуже яскраві імена, наприклад, родич короля Філіп Орландський, герцог Орландський, який прийняв революцію, відмовився від титулу, взяв прізвище Егаліте, що означає рівність, тобто вимагав, щоб його називали Філіп Егаліте. Він депутат конвенту, який встановив республіку, він голосував за страту короля, а далеко не всі депутати голосували за страту короля. І він теж сходить на ешафот, так само, як і король, як і королева Марія Антуанетта. Всі вони стають жертвами політики терору. Коли навесні 94-го року починається великий терор, він, звичайно, не пояснюється ніякою не теорією обставин, а тим, що в цей час терор стає неодмінним елементом політичної боротьби. Монтаньяр взагалі і роберспіристи, зокрема, використовують терор для боротьби з політичними супротивниками. Жорж Дантон, відомий революціонер та популярний оратор, один із тих, хто сприяв падінню монархії, виступає за мир, виступає за припинення терору і сходить на ешафот. Паризькі низи, навпаки, виступають за поглиблення терору і кажуть: «Ми нічого не отримали від революції, і їх лідерів також страчують». Навесні 1794 року у конвенті починають звучати голоси роберспіристів – про те, що потрібне ще одне останнє зусилля, потрібна остання хвиля страт, потрібно очистити конвент від усіх ворогів революції. Це вже безпосередньо сприяло падінню диктатури монтаньярів, оскільки не були названі імена депутатів, ніхто з депутатів не міг почувати себе в безпеці. І тоді вони домовляються, виступають проти Роберсп'єра, закінчують диктатуру монтаньярів і тим самим рятують свої життя. Так, власне, і закінчується терор.